Салют, people, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Отак, це воно. На сьогодні ми, друзі, поговоримо і подивимося, невже Call of Duty вийде на Switch. Про це нам розкаже Філ Спенсер. Також у нас є подробиці про скасований мультиплеєр для Cyberpunk 2077. Також ми з вами поговоримо сьогодні чутки навколо перезавантаження серії гри Uncharted. Подивимось також з вами на вовків за лаштунками God of War Ragnarok та ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Днями голова Xbox, він же всім відомий Філ Спенсер, він розповів, що якщо угода між Майками та Activision Blizzard буде успішною, то компанія зобов'язується випускати Call of Duty протягом наступних 10 років. І не лише на PlayStation, а й на консолях Nintendo Switch, про що є також допис у Twitter. Крім того, пан Спенсер також розповів, що компанія планує продовжити видавати ігри Activision Blizzard King у Steam. А ще ігри виходитимуть одночасно у Steam та на Xbox. І, до речі, останній Call of Duty з'являвся на платформах Nintendo у далекому 2013 році, коли Ghost виходило на Wii U. Хоча не зовсім ясно, яким чином будуть переносити такі ігри на портативні консолі. Хоча є думка, судячи з твіта, що мова не тільки про Switch, адже Філ Спенсер писав загалом про консолі Nintendo. Що ж, поживемо і побачимо. А для цього потрібно, щоб пройшло деякий певний час і взагалі чи угода там буде. А це може тривати рік або і більше. А ви готові до колди на Nintendo? І, до речі, друзі, ви пам'ятаєте, як нещодавно ми з вами розповідали про розробників інді-ігор? А саме про конкурс українських інді-ігор. Так от нещодавно став відомий список переможців першого туру. Журі Indie Cup Ukraine 2022 оголосило номінантів, які пройшли у другий тур. Загалом на конкурсі було представлено 60 ігор, серед яких обирали найкращі у 4 категоріях: Grand Jury Award, вибір критиків, вибір спільноти і Rising Star Award. В кожній категорії є від 8 до 11 переможців, які пройшли до наступного етапу конкурсу. А на ваших екранах ви можете побачити переможців по номінаціях, тож не соромтесь поставити на паузу, щоб розгледіти. А я нагадаю, що другий етап триватиме до 19 грудня, а переможців ми побачимо вже 22-го. І от напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вподобали ви деякі ігри, бо я парочку так, і можливо ми їх навіть і пройдемо на Human Last кепські стріми. І думаю, звичайно, послідкувати далі за конкурсом. Добре, рухаємося далі. Всі ж пам'ятають, що перед релізом Cyberpunk 2077 Project Red сказали, що збирається випустити багатокористувацький проєкт на базі гри. Проте провальний реліз змусив студію переглянути свої плани саме на мультиплеєрну складову. А наприкінці березня 2021 року компанія заявила, що скасувала мультиплеєр. А от чому було прийнято таке рішення, стало відомо нещодавно від колишнього старшого дизайнера квестів студії Філіпа Вебера. Тож наразі співробітник є виконувачем обов'язків наративного директора The Witcher. Він розповів виданню Eurogamer, що їм потрібно було переглянути пріоритети Cyberpunk. І тоді вони визначили, що основним пріоритетом було те, що гра буде працювати для людей в дійсно хорошому стані. А це означало, що інші проєкти CD Projekt Red довелося відкласти. Іншими словами, CD Projekt Red вирішила, що краще доробити сінглплеєрну гру, ніж докручувати ще й мультиплеєр. При цьому він зазначив, що саме непоганий технічний стан гри на релізі став причиною скасування мультиплеєру. От такий парадокс. Однак на презентації перед інвесторами ще навесні 2021 року генеральний директор CD Projekt Red Адам Кічинський він сказав, цитую: "Що стосується онлайну, то ми змінюємо підхід, адже однозначно хочемо бачити мультиплеєр в наших майбутніх іграх, але крок за кроком. Тому ми працюємо над особливими функціями, що поліпшують наші сінглплеєрні проєкти. Проте великим онлайн-досвідом наша наступна гра не буде". А якщо говорити коротко, друзі, то виходить, що розробникам, скажімо так, акцент був на тому, щоб зробити хоч сінглплеєр, хоч якось, ніж ще сюди вкидувати мультиплеєр і будь-що буде. І насправді я вважаю добре, що мультик не зробили, бо Cyberpunk навіть на цей день ще до максимуму не розкрився. Подивимось, ще у нас коли вийде DLC-шка, а це, судячи з The Game Awards, у нас буде у 23-му році, в наступному, можливо, другий-третій квартал. І оскільки ми з вами говоримо про редів, то в мене є ще декілька цікавих натяків про трилогію Відьмака. Гра поки що у нас знаходиться на початковій стадії виробництва,
виробництва, а в мережі вже ширяться чутки, де ж можливо почнеться локація нашого головного героя на самому початку. Як пише видання Games Radar, Філіп Вебер, це у нас виконувач обов'язків наративного директора серії The Witcher, він в інтерв'ю сказав наступне: "Я фактично працюю над новою сагою про Відьмака, тож усе, що я вам зараз скажу, буде дуже показовим". Натомість він відповів, що хотів би повернутися до Північного королівства Темерія та його столиці Візіма. "Я завжди хотів би повернутися в Темерію і Візіму та подивитись, як це виглядає зараз. Ось чому я дуже радий, що ми робимо ремейк першого Відьмака". Ну, якщо ви грали, а я впевнений, що грали в першого Відьмака, то пам'ятайте, що Візіма – це оточене стіною місто на березі озера, де й розгортаються пригоди Геральта. В ремейку ж місто швидше за все виявиться набагато більше, оскільки CD Projekt Red показала, що майбутній ремейк матиме відкритий світ. І хоча повної чи конкретної відповіді Вебер нам не надав, проте ми все одно з вами можемо подумати, пофантазувати, яким же ж буде у нас The Witcher 4. Сама ж четверта частина стане першою грою саги з кількома іграми, які, ймовірно, буде представлено школу Риси, яка не те щоб канонічна по книгам, але присутня в більшості фанфіків на тему. Хоча в фанфіках присутні може бути взагалі що завгодно, на те ж вони й фанфіки. І також вирогідно, що мене кілька років перш ніж гра вийде. І до речі, нещодавно на The Game Awards був представлений трейлер по грі, яка котується під жанром фентезійний екшен Forspoken. І все це у нас від творців Final Fantasy 16. І вже зараз доступна демоверсія гри на PS5. Її без проблем можна завантажити з будь-якого регіону, окрім кацапського, звичайно. Nice. Тож сюжет Forspoken розповідає про пригоди американки, яка чарівним чином потрапляє в загадкове потойбічне королівство Атію, де фантазії та кошмари мають властивість втілюватись в реальність. Ну а далеко від дому героїні належить опанувати магічний дар, зустрівшись віч-навіч з монстрами і дати відсіч чарівниці силі. Останню ж називають диктаторкою, яка збожеволіла від влади. Нічого або нікого не нагадує. І вона належить до матріархів, які правлять Атією. Ну а повноцінна гра у нас вже вийде 24 січня 2023 року на PlayStation 5 та на ПК. Тим часом наші колеги з порталу The Leak опублікували матеріал, згідно з яким мережею ширяться чутки з приводу повного перезавантаження серії Uncharted. Згідно з двома незалежними джерелами, Sony вирішила перезавантажити серію на початку цього року, перш ніж передати її невідомому розробнику. Однак очікується, що Naughty Dog спочатку допоможе новій команді. Поки що спільнота може лише припускати, яким чином відбудеться перезавантаження серії, і формально є два шляхи, яким може піти студія. Отже, перший і очевидний це повне перезавантаження серії з молодим Нейтаном Дрейком, щоб досліджувати нові пригоди. Успіх фільму з Томом Холландом тому підтвердження. Я подивився, мені сподобалось. Але є інший шлях на перезавантаження з абсолютно новим героєм, але можливістю зустріти Нейтана Дрейка в ролі камео. Мало ймовірно, що нову гру найближчим часом почнуть тизерити, оскільки розробка зараз знаходиться на дуже ранній стадії. Наразі це лише припущення, а ми з вами знаємо, що фраза «розробка знаходиться на ранній стадії» вона означає, що до анонсу ще мінімум роки 3. Тож розслабляємося і чекаємо. Чекати ще довго. Ixion. Ви не чули про цю гру? То я для цього і знімаю відоси, щоб вам розповісти і про неї також. Отже, відбувся реліз базобудівного космічного симулятора Ixion від студії французького Bulwark та видавця Kasedo Games. Як заявляють самі розробники, гра є варіацією стратегії Frostpunk, тільки події відбуваються в космосі. Тож за сюжетом гравець має взяти на себе управління величезної космічної станції Tikkun, і ваша мета – знайти новий будинок для людства в безмежних просторах Всесвіту, оскільки Земля давно перебуває на межі глобальної катастрофи. На цей же час Ixion має змішані відгуки у Steam, і коштує звичайне видання зі знижкою на момент написання новини 386 гривень. Купляти її чи ні, я чесно не знаю, бо я в неї не грав. Але якщо ви любите містобудівні стратегії у космосі, то чому би ні? Проте треба пам'ятати, української мови там немає. А нещодавно натхненний міфологією кооперативний шутер першої особи з елементами рогалика, він же Perish, отримав дату релізу на персональних комп'ютерах через Steam, Epic Games Store та GOG. Тож видавництво Handy Games та розробники ITM42 планують випустити свою гру 2 лютого. І зазначається, що гравці можуть брати із собою в кооперативну компанію до 3 друзів, у компанії яких належить побувати в різних стародавніх храмах, вулканічних фабриках та залишках від
кораблів стародавньої цивілізації. Ну а наприкінці кожного рівня гравців чекатимуть колосальні боси. Ну а всі вороги натхнені грецькою, римською та християнською міфологіями. Цідної гри поки що немає, як і української мови, однак є демка, тож можете зіграти. І до речі, проєкт підтримує трасування променів на відеокартах Nvidia RTX, а також DLSS 2 та 3.0, Reflex та AMD FSR. Ну то що, як вам Doom у міфічному світі? Можемо також обговорити все це і в нашому Discord-сервері HumanVast. Там у нас і різні топіки, і оф-топи, і можна зібратися в паті, пограти в якусь там мультиплеєрну гру разом з войс-чатом і таке інше. Якщо цікаво, залітайте, все в описі під відео. Ну а розробники Santa Monica і SIE на тлі неймовірного успішного старту в історії PlayStation вирішили більше розповісти про процес створення гри God of War Ragnarok. Цього разу мова зайшла про кінематографію. Тож наративний директор Мет Софос, режисер анімації Бруно Веласкес та його колеги показали демонстрацію захоплення рухів. Причому увагу розробники приділили не тільки Кратосу та Атрею, а й зіграним Крістофером Джаджем та Санні Сулджіком. Команда постаралася з максимальною правдивістю відтворити і їхнього вихованця Фенріра, для чого навіть познайомилися зі справжніми вовками. Втім, до студії все ж таки доставили і звичайних собак. А чи є в нас шанувальники серіалу «Гострі картузи»? Адже автори VR-гри за мотивами популярного серіалу «Гострі картузи» опублікували перший геймплейний трейлер свого творіння. За сюжетом, дія Peaky Blinders The King's Ransom розгортається у Бірмінгемі 1920-х років. При проходженні сюжету геймерам доведеться робити складний моральний вибір, щоб заслужити місце в лавах кримінальної банди. На своєму шляху ви зустрінете багато персонажів серіалу, у тому числі Томі та Артура Шелбі, які заговорять голосами Кіліана Мерфі та Пола Андерсона. Разом же вони полюватимуть за червоною скринькою Черчилля, тобто портфелем, що містить імена та місце перебування кожного британського агента по всьому світу. Плюс ви зможете відвідати правдиво відтворені локації серіалу. Серед них паб Гарнізон, двір Чарлі та букмекерська контора Шелбі. Будуть і нові місця, де розробники сховають великодки, включаючи історії персонажів. Реліз для VR-гарнітури MetaQuest у нас відбудеться 9 березня 2023 року на Pico 4. Хоча спочатку реліз планувався на кінець цього року. А нещодавно розробники Vigilancer 2099, це ті, які ще нещодавно оголосили про перехід на Unreal Engine 5, вони продемонстрували новий 2-хвилинний запис геймплею гри. Ну хоч щось. У представленому ролику протагоніст проходить через залиті неоном вулиці мегаполіса майбутнього, після чого заходить та переслідує свою ціль. За сюжетом події гри розгортаються у 2099 році, а гравцеві належить взяти на себе роль мисливця за головами, який вистежує злочинців в рамках одного мегакварталу. Проєкт натхнений культовою стрічкою «Той, що біжить по лезу» та скасованою Prey 2 від студії Human Head, майже HumanVast, відеозаписи ігрового процесу якої опинилися в мережі у 2018 році. Проте, друзі, радіти поки ще рано, адже гра Vigilancer 2099 наразі не має навіть орієнтовної дати релізу. Тим часом сценарист Ліст Альбо у нас стане провідним наративним дизайнером нової частини BioShock, над якою працює студія Cloud Chamber. Наразі у портфоліо автора присутні сценарії для Far Cry 4 і DLC Долина Єтті, Far Cry 5, Assassin's Creed 4 та Watch Dogs Legion. Крім того, вона частково відповідала і за сюжетом Ghost of Tsushima. Ну а про анонс стало відомо з твіттеру самої Ліз. За чутками, дія нової частини BioShock розгорнеться в 1960 році в Антарктиці. Ну а ви зможете відвідати місцеве місто Бореаліс. Причому проєкт нібито буде пов'язаний із попередніми частинами франшизи, хоча наразі більше ніяких подробиць немає. Ну я сподіваюся відверто, що сценарій Ліз для BioShock все ж таки вийде краще, ніж для Watch Dogs Legion. Я думаю, ті, хто грав в The Watch Dogs Legion, зрозуміють, про що я говорю. Ну а зараз, друзі, я хочу висловити щиру подяку нашим спонсорам YouTube та патронам. Дякую всім, хто давно з нами, і тим, хто нещодавно долучився. Ну, якщо в когось з вас є також і бажання, і можливість підтримати наш україномовний контент і українськомовний контент, то підписуйтесь на Patreon на щомісячну підписку або спонсорство YouTube, або прямим донатом. Буде теж непогано. Проте навіть якщо підписка, і краще всього на Patreon, навіть $1 на місяць більш ніж достатньо, повірте. Можете більше, будь ласка, будемо щиро раді. Наша команда таким чином буде розвиватися і взагалі просто жити. Ну, якщо ні, то ні, буде $1 більш ніж достатньо, просто нас потрібно
того, щоб трошечки більше. Ну і все одно дякуємо. Ну а ми рухаємося далі і бачимо, як інсайдер Dusk Golem, який неодноразово ділився інформацією про неанонсовані проєкти серії Resident Evil і Silent Hill, він розповів, що наступного року планують випустити якийсь ремейк горор-гри, що належить до класичної франшизи. Спочатку він заявив, що в рамках серії, про яку йдеться, не було релізів понад 10 років, проте пізніше уточнив, що дещо все ж таки виходило. Dusk Golem також зазначив, що мова абсолютно не йде про дилогію Obscure. Ймовірно, йдеться про серію Forbidden Siren, події ігор якої розгортаються в Японії. І, до речі, останнім релізом в рамках серії був м'який перезапуск Siren Blood Curse, реліз якої відбувся ще у далекому 2008 році. А от під словами про щось, судячи з усього, ховається порт оригінальної Forbidden Siren з PS2, який на PlayStation 4 випустив в червні 2016 року. Тож Dusk Golem вважає, що гра має вийти у 2023 році, а тому припускав, що анонс можуть зробити на церемонії The Game Awards, яка відбулась 9 грудня. Проте наразі це не підтвердилось. Можливо, інсайдер помилився, а може ми чогось не знаємо. Адже ось ці деякі натяки, вони іноді настільки незрозумілі, що таке враження, що ти дійшов до ворожки, яка буде гадати на гущі там з того чаю або там з чогось ще. Ну коротше, не ясно нічого. А скажіть мені, друзі, будь ласка, як ви зараз пам'ятаєте горор ще 2008 року, тобто Dead Space, яким він був? А вже в 23-му році очікується ремейк першої частини Dead Space Мертвого космосу. Проте вже зараз почалися до нього деякі питання з'являтися. Когось не тішить ціна в 1500 гривень в Steam, когось мала кількість змін. Ну а після нещодавної презентації геймплею ще й зовнішність персонажів. Річ в тому, що за 14 років деякі персонажі дуже змінились. І от є думка, що жіночим персонажам у ремейку Dead Space дісталося через повісточку. Тобто передбачається, що західні розробники з AAA студії навмисно, ну скажімо так, понівечили зовнішність знайомих персонажів. Тож наразі ми маємо Ніколь, 39 років, хоча хтось пише, що дівчині всього 28, ну проте це не важливо. Важливо те, що розробники з милої молодої блондинки зробили зрілу жінку. І от блогерка Мелані МакГоубум, якій на хвилиночку 35 років, вона здивована тому, що трапилося з героїнею у ремейку і не розуміє, що взагалі відбувається. Адже блогерка молодша за оновлену героїню всього на 3 роки. І менше з тим, також блогерка звернула увагу, що в іншої героїні ремейку зникли груди. Ну а сама вона стала більшою. На думку блогерки, таке не може статися жінкою у звичайних умовах, враховуючи, що блогерка займається спортом. А особисто я згадую скандал навколо Dying Light 2, коли нам показали героїню, з якою Ейден мав комунікувати у другому акті гри. І вона, м'яко кажучи, виглядає не жіночо. Тож не вони перші і не вони останні. Не бачите нам більше грудей і гарних личок. Ну а наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця. З вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні, як завжди, кайфовий вам гри.